Заволо, зашуміло. Ой, вроді й дощ перестав. А вітер північний який. Холодіна яка. Дід не знає, що робить. Він не привик сидіти на місці. Не знає, куди подітися. Вже хотів до лісу йти. Брати цей металоіскач той свій. Металоіскатель. І хотів іти вже до лісу. Та куди ж? Копаща там. Мокро. Сиро. О. І таким холодом віє. Хіба ж можна щось зробити? І що воно виросте колись? І що ми його садимо? Садимо. А вона цвітось моя сакура така красива. Так, що може бути ще красивіше за мою вишню? І така добра, смачна. А як же рясно було б вишеня, тепер, мабуть, не буде тут тоді нічого. Хіба ж такий холод воно запилення пройде. Ай-яй-яй-яй-яй. Яким холодом до мене. Ужас. Все таке нещасне. Опадає цвіт. Ой, старий, що ж воно так холодно? О. Кицька ще в шубі ходить. Киця, шубу скидай уже, літо скоро. Ні. О, які пейзажі красиві. Нічого невозможно робити, такий холод. Да, нема нічого. О, розсада моя задубна тут. О, що в мене росте тут? Дід зробив мені тепличку так, щоб я розсаду тут вирощувала. Та вже й редька яка повиростала. Ой, красота. Петрушка зелена. О, а капуста яка. Та вообще красота. Скоро садить будемо. Хай тільки морози пройдуть. Даже огірок який вже прив'язаний. Помідорів стільки. Тут тепліше, хоч вітру немає. Нічого, стане на погоду. Посадимо все. Виростимо щось. Урожай буде. Ну, такий холод. Да. Дід уже мене в ліс приглашає. Да, як тільки буде тепло, на розкопки приглашає вже. Знає десь міста якісь, хоче походити. Як воно? Хочеш таки той клад знайти? Він каже, що десь він там закопаний. Всі його шукають, ну ще не знайшли. А дід знайде. Особливо, як я буду ще йому допомагати, то все. Ми знайдемо все з дідом. Та, діду? Та, дивиться, що робить, що знадо. Мені не нравиться. Фотографії від мене. Нічого страшного. Надо ж колись починати усе. Ось воно як. Що будемо робити? Баню зробимо. Дід як захоче зробити баню, то він зробить її. Це на всі руки майстер. Да. Він усе дома поробив. Да. Ну, але ж
щоб закінчити його, то, мабуть, ще довго прийдеться робити. Ось треба цю баню літню хочуть дід розібрати і зробить нову. А це йому тільки захотіти. І зробить. Не привикати. Йому не привикати. Куди ти його тягнеш? Щось посадить тут може? Посади. Квітник, клумбу зробити. Клумбу можна зробити біля бані. Ох, і небо яке затягнуте. Ну, будемо ждати хорошої пори. Все зробимо, все будемо робити. І грітися треба. І грітися сьогодні. Підемо, мабуть, чай піти гарячий. Кофе лучше пити. Кофе. Пий кофе, а я чаю піду. Тут нагріємося.